Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події. Як сприймають децентралізацію буковинці? Волонтери продовжують доправляти гуманітарну допомогу на схід нашої держави. Молодіжні громадські організації Буковини зібралися на форум. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вимагає від міністра енергетики та вугільної промисловості України невідкладно погодити і внести до парламенту проєкт закону, що приводить до європейських стандартів процедуру підключення до електричних мереж і демонополізує цей ринок. Про це глава уряду заявив на засіданні Кабінету міністрів. Одна з основних проблем, які є в Україні, це монополія на енергетичному ринку при підключенні до електричних мереж. Вкотре наголошую, півроку тому мною дано доручення профільному міністру і Національній комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг вирішити це питання. За півроку енергетичні компанії знову заробили цілу купу грошей, тому що вони монопольно володіють цим правом підключення і вони мають монопольні завищені тарифи. І з цього питання не зрушилось ні на один крок. Це неприпустимо. Тільки сьогодні вранці з'явився проєкт закону, який повинен був з'явитися півроку тому. Більше того, проєкт закону не погоджений ніким, пане міністр. Я вимагаю від міністра енергетики невідкладно погодити закон і внести до парламенту закон, який повністю спрощує і приводить до європейських стандартів процедуру підключення до електричних мереж. І демонополізувати цей ринок. На Вінниччині перекинувся рейсовий автобус з сполученням Чернівці-Севастополь. Аварія сталася ввечері 19 травня біля села Нові Обиходи Немирівського району. В результаті ДТП загинули троє людей. 20 пасажирів, серед них 5-річна дитина, були госпіталізовані з травмами. Всього в автобусі перебувало 37 пасажирів та два водія. За попередніми даними, причиною аварії стала несправність транспортного засобу, повідомляють вінницькі правоохоронці. Троє буковинців загинули, копаючи криницю. Трагедія сталася на хуторі Дібрівка біля села Стара Жадова Сторожинецького району. Колодязь копало четверо чоловіків. Один з них, перебуваючи на глибині 8 метрів, відчув себе зле, тому йому допомогли вибратися на поверхню. Перший я там був. О, мене їмило за пів десь минути такого. О, мій плем'яник стрикає, поняв, що я вже не говорю. І ми попід пахи мене і з бунаряком махом мене витягнули. Витягнули, ми сіли, перекурили, я віддихнув, мене трясло, я відійшов. Тоді цей не бунарюк попадюк, стрикає він, після того через півгодини десь. Та я піду подивлюся. Коли цей скочив, о, Петруська не драє, лише віддихнув. Ви лишилися живі? Цього. Коли той стрикає, махом там за пів минути. Не говорю вже, тоді це мій плем'яник за ним, а брат третій йде за ним вже. От не говорить один, ні другий. Місцеві мешканці повідомили про подію рятувальників та швидку допомогу. Бійці пожежно-рятувального підрозділу підняли тіла чоловіків на поверхню. Лікарі констатували смерть трьох людей. Попередньою причиною загибелі є отруєння болотними газами. Хотілося б звернутися до людей, які займаються саме такою роботою, щоб вони дотримувалися всіх правил безпечної поведінки при виконанні цих робіт, тому що є певна небезпека, і це про це потрібно завжди пам'ятати. Чим небезпека таких газів? Це в тому, що в них нема ні запаху, ні кольору. Тобто людина не може відчути, що є газ. Вона тільки може відчути тим, що їй стає погано, що в неї вона може втратити свідомість чи погіршиться самопочуття. Тіла направлено на судово-медичну експертизу в місто Сторожинець. Об'єднання громад нині на вустах у всіх чиновників, політиків та експертів. Адже укрупнення території – один із ключових елементів реформи місцевого самоврядування, яка має бути втілена до чергових місцевих виборів, що прогнозовано відбудеться у жовтні 2015 року. А поки голови сільських рад роздумують, хто з ким має об'єднуватися, за яким принципом та що це дасть громаді. Прості люди небагато знають про прийдешні нововведення. Буковинське село Чагор, що на Глибоччині. Населення приблизно 5 тисяч людей. Мої запитання про об'єднання громад ставить селян у глухий кут. Мало вони про це чули, а головне – не розуміють, яка їм із того вигода.
Ні, я не знаю, я вообще не слышала, що наше село. Всі села по всій Україні будуть об'єднувати село. Ну і що для чого це? Думка про те, що потрібно буде об'єднуватися із навколишніми селами, чагорівцям не до душі. Зовсім різні менталітети у сіл, якщо чесно. Ну це правда, так. І взагалі той факт, що найближчим часом сільської ради у теперішньому її форматі не буде, люди сприймають негативно. Добиратися зараз, якісь проблеми краще вирішати у себе, чим у когось другого. Нині Чагорівська сільська рада ще не визначилась, з ким буде об'єднуватися. Пропозиція є від Чернівців, так як село знаходиться у приміській зоні. Це питання ще розглядають, адже приєднання до міста означає підвищення тарифів на електроенергію, плати за землю. Проте дотаційна можливість також збільшується. Тому чекають розрахунки економістів, що краще для села. По кожній сільській раді, яку запрошують для об'єднання з містом Чернівці, що будуть підготовлені цифри на перспективу, що це нам дасть. І тоді ми будемо знати. Ну, протягом тижня до понеділка ми маємо визначитись і надати міській раді інформацію про те, що вирішила громада. 19 травня Глибоцька районна рада проголосувала за створення Глибоцької територіальної громади. Туди увійдуть усі населені пункти, відстань до яких від центру громади до населеного пункту можна подолати в екстрених випадках за 30 хвилин. Чагор також до неї може увійти. А поки у сільської ради є час, аби визначитися, до кого краще приєднатися, а найголовніше – проінформувати селян про неминучі зміни в територіальному устрої. Наталя Синюсик, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». У Вижницькому районі планують створити 3 територіальні громади з центрами у Вижниці, Вашківцях та Берегометі. Таку пропозицію озвучили на засіданні робочої групи з підготовки перспективного плану формування територіальних громад району за участю представників місцевої влади та громадських організацій. Та перш ніж впровадити нововведення, мають провести громадські слухання у населених пунктах району за участю представників робочої групи та експертів регіонального офісу реформ, повідомляє прес-служба Чернівецької облдержадміністрації. Нині в Чернівецькій області проживає 2187 вимушених переселенців зі східних областей України та тимчасово окупованої території Криму. Аби вирішувати нагальні проблеми, з якими віч-навіч зустрілися ці люди у Чернівцях, створено громадську організацію «Донбас Український», до якої увійшли і самі переселенці. Громадські організації «Донбас Український» вже 3 місяці. Як стверджують її керівники, за цей час довелося вирішувати чимало проблем, хоча багато з них досі залишаються нагальними. Якщо ми говоримо об устойчивому системному рішенні наших проблем, їх не рішить за нас ніхто. Нам потрібно об'єднатися, становитися на ноги тут і пропонувати щось місцевим громадам, якісь цікаві пропозиції, які б дозволили людям, місцевим людям, зрозуміти, що переселенці – це не тільки проблема, але й ресурс. Проблеми із житлом для переселенців нікуди не ділися. Багато з них нині мешкають у гуртожитках, готелях, приватних будинках, які їм знайшли волонтери. Але цього недостатньо. А отримати земельну ділянку під житлове будівництво практично неможливо. В облраду я подала письмо з просьбою провести інвентаризацію ні свободних, ні зайнятих земельних участків, ні добудов, яких-то поміщень, які вони можуть передати нам для подальшого будівництва жилья, либо реконструкції, либо ремонту вже своїми силами. І ми самі будемо писати проєкти будівельні, составляти ці смети, тобто все, що потрібно, і привлекати інвесторів. Одним із найпроблемніших питань залишається працевлаштування переселенців, адже переїхавши в інші міста, вони поповнили ряди місцевих безробітних, а центри зайнятості не можуть всім знайти роботу. Единственный выход, который мы видим реальный, это думать, искать возможности все-таки создавать эти новые рабочие места самим в разных формах. Речь идет и об открытии малого бизнеса, и о самозанятости, и так далее. Лікування для вимушених переселенців – теж проблема через брак коштів. Проблема, вона цілком прив'язана до фінансових проблем переселенців, тому що при призначенні, тобто врач
вложил душу, он сделал то, что он может сделать, да, но он не может купить за свои средства препараты. Единственная бы просьба такая была, ну, одна из просьб к руководителям здравоохранения в городе, в области, знаете, ну, может быть, рекомендация для докторов назначать более бюджетные препараты, потому что, в общем, не секрет, мы знаем, что можно назначить препарат стоимостью, ну, грубо говоря, там 300 гривен и 100 гривен, и это будет одно и то же. Вимушені переселенці волонтерам та небайдужим буковинцям за допомогу вдячні, однак сподіваються, що на їхні проблеми зглянеться і влада. Анастасія Кокоячук, Назар Волошинюк, телеканал «Буковина». Небайдужі буковинці продовжують допомагати бійцям, які перебувають в зоні АТО. Волонтери кажуть, лише минулого тижня відправили партію гуманітарної допомоги на Схід. Нині намагаються працювати з бійцями індивідуально, аби передавати лише те, що необхідно. Посилочка для 4 бійців наших чернівецьких, які служать в окремому танковому батальйоні. Для них було відправлено берці, форму, літні футболки на загальну суму 8200 гривень. Так само відправлено індивідуальних посилок для 21 бійця. Що саме було відправлено? 15 комплектів форм, 17 пар берців, 10 пар тактичних рукавиць, 5 пар захисних масок, окулярів, 3 рюкзаки, загалом на суму 20,5 тисяч гривень. 150 пар берців, які закуплені були за кошти міського центру допомоги військовим, уже передано бійцям 80-ї бригади. Дбають нині волонтери про реабілітацію бійців, які повернулися з передової. Завдяки співпраці буковинських деревообробних підприємств і Всеукраїнської асоціації бійців АТО у місті Яремче Івано-Франківської області вже створили реабілітаційний центр. Там буде 16 кімнат, двоповерховий будинок зі зрубу, поряд гарна церква і конюшня. Коней ще, звісно, немає, але нам потрібно це сьогодні наповнити якомога швидше, щоб вже можна було приймати перших бійців. Є люди на колясках, є люди, які лежачі, ну і є люди, які приходять на ротацію. 14 представників молодіжних громадських організацій Буковини зібралися, аби себе показати та на інших подивитися. Такі збори ініціативної молоді краю організовують вперше, аби в подальшому вони змогли між собою співпрацювати та влаштовувати більш масштабні дійства. Серед представників молодіжних організацій і всім відоме християнське товариство студентів-католиків «Обнова» і скаутська організація «Пласт». Щоб пояснити мету, саме треба в історію цього історію заходу, тому що якось планували ми дві одинакові акції, ну, ми не знали, що вони однакові. Просто дві акції, дві громадські організації. Абсолютно масштабні, абсолютно хороші. І вийшло би так, що в один той самий день, в один той самий час, дві різні людини, але з однаковим змістом зробили один той самий захід. Тому ми зрозуміли, що є багато активних, молодих і, головне, людей, котрі хочуть щось робити для свого міста, області і краю загалом людей, які просто між собою не знайомі. Тому їм потрібна така площадка, платформа, можна назвати як завгодно це, де вони зможуть перезнайомитись, дізнатися, які в кого є можливості. Тобто в кожної громадської організації є певний ресурс. В когось він більший, в когось він менший. Вони – майбутні вчені, літератори, лікарі, інженери. Про таких, як вони говорять – обдаровані діти. У Чернівцях нагороджували переможців всеукраїнських учнівських олімпіад, конференцій та конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. З подробицями – наші кореспонденти. Михайло Яворук навчається у Чернівецькій загальноосвітній школі номер 20. Він переможець Всеукраїнської олімпіади з історії. Вже зараз бажає пов'язати своє майбутнє з наукою. Каже, бути першим серед багатьох конкурентів було надто складно. Мрію стати видатною людиною, яка зможе багато чого досягти, поставити перед собою мету і впевнено йти до неї. На мою думку, потрібно мати міцну силу волі і бажання. Якщо ці два компоненти присутні, то можна багато чого досягти. У міському управлінні освіти задоволені результатами всеукраїнських учнівських олімпіад. Адже багато школярів із Чернівців стали їх переможцями та призерами. А це свідчить насамперед про високий рівень викладання у загальноосвітніх навчальних закладах. 74 учні у нас сьогодні були відзначені грошовими нагородами міської ради. Ну і також, звісно, річ, міська профспілка подбала, щоб відзначити вчителів. Від управління освіти були подяки батькам. А ось на запитання, чи матимуть переможці олімпіад пільги під час вступу до вищих навчальних закладів, головний освітянин Чернівців відповів. Все залежить від вузу.
Якщо вуз на своєму рівні буде це враховувати, то, звісно, річ будуть мати пільги. Але це все-таки, враховуючи пільги чи ні, це є знання. Діти себе зуміли зреалізувати, показати, що вони вміють, що вони знають. І я думаю, коли вони будуть поступати у вузи, то, звісно, річ вони будуть на голову вищі інших дітей. Головне, аби ці обдаровані діти не загубилися у буденних проблемах вітчизняної освіти, а саме недостатньому фінансуванні наукових проєктів. Адже, як показує досвід новітньої історії України, навіть вундеркінди через брак коштів вимушені відмовлятись від наукової діяльності і в подальшому обирають професії, які у першу чергу забезпечують їх матеріально. Ікони виконані у цікавій техніці, писанки з візерунками, притаманними різним регіонам нашої держави, живописні твори. Все це можна побачити на третій персональній виставці народного майстра Михайла Дудки, яку відкрили в учбово-методичному центрі культури Буковини. Експозицію бачили і наші кореспонденти. Кожна його робота – це справжній витвір мистецтва. Тут гармонійно поєднані традиційна техніка з авторською манерою виконання. Майстер малює картину зі зворотнього боку. Це малюночки такі поробив, можна більші, менші. І під скло ставимо, отаку, так як оце. І тоді вже малюємо. Обводимо, і отак виходить така робота. У мистецьких колах Михайла Дудку знають більше як писанкаря, який одним із перших почав відтворювати традиції Буковини. Кожна з них – ікона, пейзаж, писанка – спонукають до роздумів, адже митець вкладає в них свою душу. Він витворює портрети наших славних письменників, поетів, композиторів, знакових осіб Буковини і України на писанках. Це те, що, в принципі, ще до нього не було ні в кого на Буковині, зокрема. Всього на виставці представлено 36 робіт. Це здебільшого твори із сюжетами народних свят, темами пісень, портретами видатних діячів. Мистець не залишився осторонь нинішніх подій в Україні і створив писанки різних регіонів. Що в Україні така обстановка, то я написав писанки різних регіонів під назвою «Єдина країна», що це все, як ви кажете, зберегти. Якщо вас цікавить, от Донбас, бачите, та чорна така, там Харківщина, там Гуцульщина, там Сумщина, там Київщина. Роботи митця відвідувачам виставки сподобалися. Деякі кажуть, що є поціновувачами його творчості. Це вже не на першу виставку. Я ходжу до Михайла Васильовича, мені дуже подобається його єдоспісні писанки, як він робить і роботи на склі. Максим Калінчук, Марина Мартиросян, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». На цьому наш інформаційний випуск завершено. Бажаю вам тільки приємних новин і хай вам щастить!